Віче дивом врятувався, але втратив око. Це історія 55-річного волонтера-британця, який, буквально ризикуючи життям, донедавна вивозив людей із Донеччини та Луганщини. Під час останньої евакуації з Лисичанська 16 червня він ледь не загинув від авіаудару на місто. А от відомою дорогою життя на Бахмут ледь не попрощався з життям. Його мінівен наскрізь прошили кулі окупантів. А сам волонтер втратив око. Тоді у салоні було ще двоє літніх пасажирів. Чоловіка не врятували. Вікна розшукали героїчного волонтера і дізналися, після 2 тижнів у лікарні він знову збирається на схід. Мені 55, я британець, але протягом останніх 16 років киянин. Це так, волонтер Дейв розпочинає наше знайомство у Дніпрі. Уже кілька місяців він живе тут. Переїхав з Києва, де до війни мав свій бізнес. До війни я виготовляв лампи з битого скла і закарпатського дуба, встановлюючи на них старі контролери та системи, ніби трошки схожі на витвори мистецтва. Я продаю їх онлайн. Та 24 лютого, певний Дейв, усе зупинилося. Спершу, згадую, був розгублений, та у Британію не повернувся. Згодом почав допомагати знайомим плести маскувальні сітки, доки один з волонтерів наприкінці березня не запропонував евакуювати людей. Моя перша поїздка була в Лиман і Костянтинівку. Я отримав свої інструкції на карті і поїхав. Я трохи хвилювався, бо ще не знав точно, що там наразі відбувається. В той час перша машина, яку мені дали, була схожа на таксі. Тож найбільше, кого я міг вмістити туди, це 5 або 4 людей з дитиною. Третя поїздка вже була до Сєвєродонецька. Дейв, згадує, тоді отримав хрещення вогнем. Коли долав міст із Лисичанська, вцілів лише тому, що сховався за машину. Біжу через вжум-вжум, шукаю місце, щоб зв'язатися з хлопцем, з яким мав тримати зв'язок. Приблизно через 30 хвилин біганини та слухання різних речей я знайшов 2 сестер та їхнього хом'яка, з якими нам потрібно було вибратися із Сєвєродонецька. Нам вдалося, цей день був дуже жвавим. За 2,5 місяці Дейву вдалося евакуювати майже 200 людей, та остання поїздка до Лисичанська ледь не коштувала йому життя. 16 червня він разом з іншим волонтером громадської організації Help People потрапив під авіаудар у середмісті біля будинку культури. Туди саме зійшлися лисичанці, аби отримати гуманітарну допомогу. Все зруйноване, це нереально, прямо з літаків, прямо в центр, це жахливо. У нас є Вова. Він був як біля клубу, і потім трохи поранений впав, як бомби, і інша людина. Володимиру надали допомогу у місцевій лікарні. Того дня у Лисичанську загинуло 4 місцевих жителів. Дейву вдалося забрати тільки 2 літніх людей і з ними рушити дорогою на Бахмут. Цей Лисичанськ, Берестове, Бахмут – це дорога до пекла. Там 5 транскордонних засобів заблоковані, згоріли посеред дороги. Дорога повністю перегороджена. Я не знаю, як я її об'їду. Коли я сповільнююся праворуч, прямо попереду, влітає ракета. Коли вона вдаряє щось, удар прямо крізь вікно на моїх очах. Хлоп, воно повністю вилетіло. А далі з обох боків щільна автоматна черга. І нічого не бачу правим оком, просто кров усюди. І то був, мабуть, найщасливіший момент мого життя, тому що око було посічене скалками. Я так нахилився від болю, і раптом 2 кулі пройшли туди, де були мої груди. А одна влучила у місце, де була моя голова, і потрапила прямо в сидіння. Ось такою цілком зрешеченою машиною на пробитих колесах Дейв зумів доїхати до найближчого блокпосту. Це кров, так? Що тут скажеш? Дейва з пасажирами українські військовики евакуювали до лікарні Бахмута. 85-літній чоловік, на жаль, помер. А Дейв після тієї поїздки лишився без правого ока. Дніпровським офтальмологам рятувати вже було нічого. Наразі минуло понад 2 тижні від поранення. Машину Дейву повністю полагодили, і британець знову готовий рушати на нове завдання. І мені нужна заправка. Все. Заправдайся. Крейзі, да. От іменно воно підходить до описанню крейзі. Всегда, сразу, самые... Туда, куда ніхто не хоче їхати. Где не можуть добратися, бояться. Он всегда готов поїхати, спасати, евакуювати.
і везти гуманітарку. Дейв зізнається, з одним оком чудово справляється за кермом, тож евакуюватиме людей стільки, скільки зможе. Мені б не хотілося у майбутньому сидіти і думати, що я не зробив того, що мав зробити у той час. Так просто. Де я зараз, там мій дім. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.